Останнім часом в системі охорони здоров'я приділяється чимало уваги з боку громадськості. Ситуація у галузі надання медичних послуг критична і давно назріла необхідність реформ. Задля цього рік тому до Верховної Ради було внесено законопроект, мета якого – впровадження автономізації закладів охорони здоров'я. Однак детальне вивчення цього законопроекту виявило, що це банальна покрокова інструкція розкрадання привабливих лікувальних установ і земель, на яких вони знаходяться. Законопроект зарізали, доопрацювали, прибрали всі організаційні ризики. Була прописана можливість впливу громадськості на новостворювані медичні підприємства. Це важливий крок на шляху до медичної реформи. Ми все-таки сподіваємося на те, що Верховна Рада і во второму читанні прийме закон об автономізації лечебних заведений. Этот просто закон крайне необходим в нынешнее время для того, чтобы эти лечебные заведения могли выжить. Коли все це буде впроваджено у життя, гостре постане питання порядності людей, котрі займають посади головних лікарів. У Миколаєві найближчим часом мають проводити конкурсний відбір керівників обласних лікарень. Це пілотний проєкт. Раніше головних лікарів призначав голова облдержадміністрації. Зараз цим буде займатися конкурсна комісія. Інформація щодо проведення конкурсів була розповсюджена комунальними засобами масової інформації. Наприкінці серпня у 18 головних лікарів Миколаївських обласних лікарень закінчується контракт. Враховуючи ситуацію, яка склалась, є велика вірогідність того, що до цього часу конкурси не відбудуться. 19 августа либо ці контракти будуть продлені безсрочно, либо у меня есть полномочия, чтобы уволить всех, назначить исполняющих обязанности до конкурса и проводить конкурс. Сама процедура проведення конкурсів не відпрацьована. Вплив медичних працівників та управління охорони здоров'я на підсумкове рішення зведено до мінімуму. Я не проти конкурсів. Я вважаю, що конкурси повинні проходити, але спочатку повинна бути готова к ним законодательна база. Это первый вопрос. Второй. Я считаю, что нам необходимо учитывать мнение коллектива той больницы. И третье. Я очень хотела бы, чтобы медицинский сектор, который представлен в этой конкурсной комиссии, был расширен и имел право голоса. По большому счету, ведь мы не имеем влияния на главных врачей, и мы не можем, допустим, даже если мы выносим выговор кому-нибудь из главных врачей областных заведений, без решения сессии областного совета он недействителен, то есть только его должна нам подтвердить сессия областного совета. Чимало достойних кандидатів на посади головних лікарів не мають можливості прийняти участь у конкурсах, тому що не відповідають кваліфікаційним вимогам. Вони дійсно там достатньо жорсткі, вони посрізали багатьох кандидатів. І на цей счет вийшли розногласия. Одні говорять, що ви не согласно того нормативного документа виставили ці требования. Вторые говорять, що ці требования взагалі носять исключительно рекомендательный характер. Поэтому я, щоб не гадати, Я написал письмо на исполняющего обязанности министра здравоохранения Шафранского, в котором я могу просто зачитать формулировку. Прошу вас надати роз'яснення, яким нормативно-правовим актом визначено кваліфікаційні вимоги до керівника обласного закладу охорони здоров'я. Этим роз'ясненням я буду пользоваться. Медицина – це завжди великі гроші. Щороку бюджетом передбачається більш ніж 40 мільярдів гривень на охорону здоров'я. Це клондайк для нечистих на руку чиновників та лікарів. Чимало скандалів та обвинувачень пролунало в бік головних лікарів психіатричної лікарні Очколяса та інфекційної лікарні Бута. Виходячи з того, що система не має важелів впливу на них, конкурси на посади головних лікарів, можливо, остання спроба щось змінити на краще. А може вони та їм подібні дуже комусь потрібні на цих посадах.